На брифінгу для ЗМІ побували аж двоє чиновників. Нищук розповідав про перипетії довкола культурних надбань у Криму та офіційну позицію ЮНЕСКО. Що засвідчила, жодне тамтешнє питання без участі України її вирішувати не буде. Пройшовся і по кадрах. Так, це насправді взагалі така комплексна зараз велика проблема. Вона ще й проблема полягає в страшних, скажімо так, протестах громадськості щодо персоналій і кадрової, ну, тобто до людей, які очолюють той чи інший музей і заповідник, фортецю. Створюємо експертні ради. Ми зараз будемо поновлювати музейну раду. Антикорупційна ж радниця додатково роз'яснювала специфіку діяльності, розробленої нею нацслужби. Затрати на її створення так і не назвала. Зате, згадавши розслідувальне минуле, пройшлася по низці найулюбленіших справ, як, наприклад, вишки Бойка. Зараз ці справи розслідує СБУ, розслідує МВС, розслідує Генпрокуратура. Тобто, до речі, ті справи, по яким я писала своє журналістське розслідування, які мені, звичайно, найбільш цікаво. Тобто, фактично, той закон, який законопроект, який ми подали, він передбачає, що ми, до речі, можемо забрати ці справи.